Бажаю міцного мадяр на зв'язку. Містер Президент Байден, честь вам. Це найпотужніший сигнал підтримки України на поточний момент. Оперативка в Бахмуті коротенько. Жодного територіального успіху станом на 20 лютого ворог по околицям Бахмута не мав. Жодного зайвого квадратного метра чи будівлі не зайнято. Воїни ЗСУ силами підрозділів ЗСУ, прикордонників, ТРО та Нацгвардії тримають живу фортецю Бахмут. Багато сьогодні артилерійських, танкових та мінометних обстрілів в Бахмуті. Але якщо то все, на що спроможен ворог сьогодні, преддвір'ї, загубив слово, завтрашнього словоблудства пуйла і за 3 доби річниці так званої військової, спеціальної військової операції російської армії, ну то це і говорить про залишкові сили, що наразі у вас, вороженьки, є. А ми стоятимемо далі. Да, адвокат? Кажи щось, люди. Thank you, Mr. President Biden. God bless America. Thank you for your support and help. Бахмут був, є і залишатиметься українським містом. Принаймні, допоки у нас вистачить сил. Слава Україні! Героям слава!